Лілія Бондаренко сьогодні в гостях студії «Нового дня». Вітаємо вас! І вам доброго ранку. Тільки що наші телеглядачі мали змогу зануритись в атмосферу вашої першої книги «13 жінка Фрейда». Але маємо радісну новину, тому що вийшла наступна ваша книга «Вендетта» у форматі 3D. І її сьогодні будемо презентувати в ефірі нашої ранкової програми. Розкажіть нам про цю книгу. Ну, шлях до цієї книги був надзвичайно важкий. Робота була дуже важкою. І, ну, так зізнаюся, 4 роки вона йшла від написаного тексту до готового продукту, який сьогодні я принесла до вас у студію. Шанувальники саме вашої творчості довго очікували на цю книгу. Так. Чи відрізняється вона від першої з циклу? Які у них відмінності, а в чому є схожість? Чи є це, можливо, продовженням новел? Ви знаєте, це своєрідне продовження новел, але воно продовжується саме у трьох повістей, які продовжують, показують розвиток і ставлять крапку у стосунках чоловіка і у стосунках жінки. Це те, що в них є спільне. Відмінно, якщо навіть подивитися по обкладинці, то перша обкладинка – це такий своєрідно психологічно-еротичний епатаж був. Друга обкладинка, вона народилася, ну, от у самому серці. Я надзвичайно так свідомо, виважено і творчо до цього підходила. І вона ховає у собі таку от гендерну філософію. Тому що, якщо так от уважно подивитися на книгу, коли от береш її у руки, то проступає сама от глибина жіночої душі, яка ховається у бездонному, сповненому зажурою погляді, яку можна побачити у постаті самотнього чоловіка, що крокує бруківкою невідомості буття, ховаючи свій біль за чорною парасолькою. І у написано несказаних словах, які заплутують, розкривають інтригу самого тексту. Ця книга, вона орієнтована більше на жіночу аудиторію, чи чоловіки також можуть у ній щось віднайти? Чесно скажу, на жіночу. Чому на жіночу? Тому що чоловіки і так у нас все знають. Да. А жінка, вона робить все з любов'ю. Вона готує сніданок з любов'ю. Вона пресує чоловікові сорочку з любов'ю. Її ці почуття цього вистачає і на чоловіка, і на дитину, на друзів, на родичів, на все. Чоловік, він інший. На жаль, він навіть може обходитися без любові, заповнюючи оцю порожнечу роботою. Дуже часто ми говоримо, що подивіться, який гарний статний чоловік, такий бізнесмен, а самотній, тому що він занурився у роботу. Інша категорія чоловіків, вона заповнює себе, будемо так говорити, алкоголем, наркоманією, на жаль, інтернет-залежністю, ігроманією. Це все від браку любові. Тому книга саме адресована для жінок, але я дуже вдячна тим чоловікам, які її вже прочитали. І от у передмові до цієї книги я взяла уривок із рецензії Юрія Котляра. І мені дуже приємно, що от завжди при зустрічі він мені говорить, що ти єдина письменниця, яку я можу і яку я читаю. Тому я йому за це вдячна. Я думаю, що чоловіки, якщо візьмуть у руки книгу, їм буде що дізнатися про нас, про жінок. У ваших книгах дуже яскрава образність, дійсно занурюєшся у характери головних героїв. Для жінок це особливо, вони можуть кожна пізнати себе у кожній з них, але для миколаївських читачів ваша книга особлива тим, що у першій вони могли пізнати кожну вуличку, кожен проспект, кожного себе у цій книзі, кожен герой мав свого прототипа. Чи є те ж саме у продовженні, у «Вендетті» у форматі 3D, чи бачимо ми ту ж саму образність нашого міста? Можливо, вас ми можемо побачити, вашу душу у цій книзі? Ну, ви знаєте, впізнати мене можна у цих повістей, але ці образи списані не з мене. Я там присутня, але присутня якимись своїми, ну, от однією стороною, двома сторонами, але це не вся ота я. А Миколаїв представлений у повній своїй красі. Я розповіла про історію яхт-клубу, я розповіла про свій улюблений район, в якому я маю щастя жити, Соляні, про міст, про річку, про це таке от повітря, про блакитне небо і, звичайно, про тих людей, які мене оточують.
оточують, які, можливо, десь і стали прототипами цих героїв. Хоча, от якщо так взяти по самому сюжету, то от з Вирію надзвичайно така от гарна повість. Ну, от, сама от в захваті від того, що таке могло от прийти мені в думку. Хоча я завжди говорю, що розумом таке вигадати не можна, воно десь приходить зверху. То це зовсім інший образ, але він був надихнутий тим, коли от я їхала з Соляних в Жовтневе, така довга дорога, осінній гарний ранок, десь там сонечко має виблискувати. І от дивишся за вікном, і от прийшов оцей сюжет. Він прийшов, і от ну, та Роксі, Роксолана, оці такі почуття, і от крапка, от крапка у цьому всьому. Тому я щаслива, що я це все пережила, що я це все описала, поставила крапку, і зараз є такий от відкритий простір для того, щоб починати, не те, щоб починати, а закінчувати третю книгу і працювати над четвертою. Тобто це крапка лише у цих історіях, цикл буде продовжуватись. Так, тому що ця книга, вона, знаєте, от про любов жінки до чоловіка. Вона про кризу у стосунках чоловіка і жінки, про динаміку цієї кризи і про її розвиток. І я думаю, що на цьому вже якби досить. Все, що я могла сказати про почуття, про любов жінки, про її бажання, про її світ, про її думки – мені здається, я сказала. Інших я буду трошки так домовляти, добирати. Одна з різниць між двома книгами – того, що у «13-й жінці Фрейда», на мою думку, не в кожній героїні був щасливий фінал, але у неї був простір для думок – зрозуміти свої помилки, можливо, щось змінити. Читаючи «Вендетту» у форматі 3D, залишається відчуття, що також ситуація, можливо, і не завершується хеппі-ендом, але жінка все одно залишається щасливою. Так, жінка у мене щаслива. Вона пройшла такий довгий, тернистий шлях до цього щастя. І, можливо, вона вже і літня, то як от моя героїня. Можливо, вже вона розуміє, що десь там вже є кінець. Але вона щаслива, тому що вона прожила бурхливе, гарне, таке от різнобарвне життя. Вона любила. Вона зустріла чоловіка, який її полюбив. І в кінці вона зрозуміла, що таке любов. Що таке життя, що таке діти, що таке сім'я. І недаремно вона це прожила. Тобто ваші читачі можуть очікувати на те, що все буде добре, і це нарешті добре. Героїні будуть щасливі. Так, вони, жінка має бути щаслива. Щодо присвяти книги. Так. Одна із повістей, вона присвячена Нілі Зборовській. Це та людина, яка завжди у моєму серці. Її, на жаль, вже немає з нами. І вона єдина, хто змогла побачити оці мої здібності, не буду говорити інше слово, і підібрати ключик до цієї скриньки, де вони заховані. Ми з нею почали працювати над дисертацією. Але ця дисертація у нас вийшла у форматі першої книги. І я написала другу, тому що я писала, я її відправляла, вона читала, вона мені дуже багато давала порад. І ось саме ця назва «Вендетта» – це ж помста. Італійське таке слово «помста». Наша українська жінка хоче знищити чоловіка, маючи такі в душі амбівалентні почуття. І вона мені говорить, вона не говорила, що це не можна, що це безбожно, що це неправильно, не по-християнськи. Вона мені дала таку пораду прочитати оповідання Миколи Гоголя «Страшна помста». Я читала, чесно вам зізнаюся, не один раз. І лише потім, уже будучи вагітною, вже народивши дитину, вже переживши втрату, коли вона пішла з життя, я зрозуміла. Я зрозуміла оцю філософську суть, що людина, Господь Бог шокований від того всього, що наша людина настільки жорстока, що вона, її вчинки містять у собі злість, агресію, спрямовані на знищення ближнього свого. І він нас вчить, християнин має пробачати. Тому що коли ми пробачаємо гріхи ближнього свого, ми пробачаємо своє і для наших нащадків відкривається світла дорога. Тому «Вендетта» – це показано бажання жінки відомстити за своє зламане життя, за нерозділене кохання, за втрачену мрію. Але жінка, яка знає, що таке любов у серці, вона не може піти на такий страшний вчинок. Тому вона пробачає і вона стає щасливою. А чоловік, який веде ось такий спосіб життя, який розмінюється, розсипається, він очікує
покарання, на яке заслуговує. Прочитавши вашу книгу, я також побачила цю паралель, не дивлячись на те, що жінка спочатку налаштована на помсту, на те, щоб покарати чоловіка, вона відпускає цю біль і залишає його на осуд вищих Так, сил, так, так. а сама відпускає і пробачає. Мабуть, саме ваша книга цим корисна, що вона навчає жінку бути жінкою і берегинею, відпускати усе погане. Так, і толерантно відноситися спокійно до інших людей. От ви знаєте, от коли я писала цю книгу, відповідно десь свої такі болі, свої такі негаразди, от страждання душевні, я це відображала, тому що для мене література – це така своєрідна психологічна терапія. Написала, відобразила і відпустила, очистилася. І я думаю, що кожен знайде щось своє у цій книзі. Чому, от як гріха таїти, всі ми хочемо десь там в душі комусь насолити, якесь сказати недобре слово, щось таке зробити. Але ми люди, ми повинні поблажливо ставитися до інших. Тому моя така порада – треба любити і вміти пробачати. Сьогодні матимемо можливість подарувати книгу «Вендетта» у форматі 3D нашим телеглядачам. Ви можете телефонувати за номерами, які ви бачите на своїх екранах. А також у наших соцмережах, у Facebook, буде оголошено конкурс «Розіграш книги від письменниці Лілії Бондаренко». Розкажіть нам, будь ласка, який у вас посил для наших телеглядачів, які будуть читати книгу, на що б ви пропонували звернути увагу? Я пропоную звернути увагу на нашу мову. Я надзвичайно люблю українську мову, вона малозвучна, вона торкається найпотаємніших граней людської душі. В неї можна проникнути навіть жорстоке замерзле серце. Зверніть увагу на нашу мову і хоча б, зайшовши в магазин, заговоріть українською мовою. Я буду дуже щаслива зустрітися з людиною, яка отримає перший екземпляр цієї книги. З автографом? З автографом. Я його вчора дуже довго думала, що ж мені сказати людині, яку я не знаю. Що їй побажати такого світлого, доброго у цьому житті? І які дати, так як ви говорите, посил для того, щоб вона читала цю книгу і пам'ятала про вашу передачу, про зустріч зі мною? Що... Я придумала, я думаю, що це буде така теж своєрідна інтрига. І я думаю, що ця книга, вона прийде на презентацію, тому що в нас за тиждень вже буде презентація цієї книги. А щодо презентації, хотілося б повідомити нашим телеглядачам, у котрій, у якому місці вона буде проходити? Я всіх запрошую на презентацію своєї книги, яка відбудеться 27 січня о 16 годині дня у приміщенні науково-педагогічної бібліотеці на Адміральській, 31. Я буду рада всіх бачити, до кожному я знайду увагу, до кожного я підійду, і я думаю, нам буде про що поговорити, коли ми зустрінемось, тому я на вас чекаю. Дякуємо вам за таку приємну та щиру розмову, дякуємо за психологічну допомогу для усіх жінок, тому що інколи це не наче посібничок. У складнощах, у складних ситуаціях варто просто взяти вашу книгу, прочитати, і кожна знайде свою відповідь на хвилюючі питання. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нашої студії завітала талановита письменниця, можливо, навіть лікарка жіночих душ Лілія Бондаренко. Дякуємо вам!